Так, із акумулятора забирається доповнительно на бібліотеку. Тобто от у нас зараз чисто працює на сонці. Так, про роботу бібліотеки на сонячній енергії розповідає технічний керівник проєкту «Вільноват» Олександр Цінько. На даху встановили 8 сонячних панелей загальною потужністю 3 кВт. Фахівець каже, надлишок енергії накопичується в акумулятор. Так, електрика тут є навіть без доступу до мережі. Інвертор перекидає на акумулятор і на сонячні панелі, якщо є сонячна інсоляція, то є світовий день. Вони можуть працювати так, як і з сіткою, воно буде автоматично вибирати, таким чином буде економити. Енергоефективну систему встановили у бібліотеці філії номер 8, що в мікрорайоні Озерна. Проєкт «Вільноват» переміг у програмі громадської ініціативи, розповідає голова громадської організації «Сучасна Україна» Вадим Бабій. Ну, майже 200 тисяч профінансувала міська рада, ну, з бюджету міської ради, ну, в рамках ініціатив. І близько 37 тисяч вийшло за рахунок власного внеску від громадської організації. Ну, допомагали підприємці. Вадим Бабій каже, вибрали саме 8-му бібліотеку, бо вона окремо від житлового будинку, має 2 поверхи і відкритий дах. Тобто, виходить, що добре попадає сонце. І виходить, що це Озерна дуже насичена людьми. Суть проєкту ж не тільки енергозабезпечити бібліотеку, а суть, щоб доносити людям саму цю цінність енергетики, як до неї ставитись. Постійно відвідує бібліотеку Лілія Дермейко, бо живе тут поряд. Каже, більше любить читати, але користується також комп'ютерним залом. Взимку під час відключень світла він не працював. Коли не було світла, ми тут не працювали. І це трохи зима була така, як то кажуть, знаєте, і так важко, що військові дії, і тут прийдеш, тут хоч якась розрядочка трошки є, що прийдеш, візьмеш якусь книжку, щось подивишся, почитаєш. Зараз у бібліотеці функціонує інтернет, працюють 4 комп'ютери. За потреби вмикають світло, розповідає завідуюча закладом Людмила Дуда. За місяць ми використовуємо до 50 кВт на будівлю. За час, що в нас встановлені ці сонячні батареї, десь так приблизно вони почали працювати теж з 15 серпня, це місяць, ми використали, ну, напевне, 3 кВт. В середньому в місяць бібліотека обслуговує 5 тисяч відвідувачів. Взимку під час відключень світла, коли тут воно було, деякі школярі доєднувалися в закладі до уроків. Цьогоріч бібліотека працюватиме безперебійно. В разі потреби люди зможуть підзаряджати гаджети, говорить Людмила Дуда. Могли приїжджати із проспекту, тому що там міняється. Але навіть якщо взяти, що мікрорайон Озерна ділиться на 2, тобто внизу, на нижній Озерні є світло, на верхній немає, і навпаки, то, звичайно, люди дивилися, слідкували за графіком і під'їжджали. Вадим Бабій каже, така система забезпечує електроенергією 2 поверхи бібліотеки. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.